пришла от Экспедии в Люган за 15.55. А? От Экспедии сегодня в Люган за 15.55. 15.55. Чекин? А, чекин, да. Через 200 ярдів злегка поверніть праворуч. Мы не заехали на один пляж, заедем на другой. Слегка поверніть праворуч. Поверніть на другому повороті ліворуч. Тут такі от типу парковочні місця. Акуратно там, ніж падає спальня. Ми йдемо на пляж.